Отак, друзья, виставляємо ми. Так вроді нічого, а з боку я. Ага. Ну та з боку нормально, Сань. Нормально, так? Да? Так. Да. Отак уже пішло діло на висотах. Приварюємо уголки. І також будуть вони соєднітельні уголки на брус. Коротше, двигаємося потихоньку. Цю стінку ми вже закінчили, вікно вже пройшли. Ото вікно, самий здоровий розйом. 62 сантиметра. І він піде по кругу. Може, вікон навіть і не буде так багато. І прям в кожному прольоті. Бо хтось мені написав, зачем так багато. Може, дійсно не треба, тільки хватить одну цю длинну стінку і все. А ту задню не треба вікна, там, а тільки сети зробити. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість вікон поставити і все. Наверно, так. Ну, то воно покаже. Прольот того не одинаково, а там вже видно буде. І також у нас сьогодні юбілей. Юбілей, 7 число сьогодні. 5 місяців. 5 місяців оцим чорним, з чорними п'ятнами. Це 5. А цим усім кантором на 20 днів менше. Тобто 4 місяця і 10 днів. Ну, видно даже де. От 20 днів різниця, а по об'ємам вже в них видно. Оті всі з чорними 5 сьогодні. Ну, от вони видно. Оце всі п'ятерки. А ось рядом стоїть 4,10. Оце 4,10. Оце йде 4,10. Воду п'є 5 місяців. Тобто вони рижі з чорними п'ятнами. Це теж 5. Це ось 4,10. А це ж... Прийшла наша Лінда. Лінда, встань за то є. Надо брати прутик. Бо... Так, давай розбігайся. Скаче. Давай, все. Давай. Іди. Поїлку опустили. Гади такі. Так, тут яка в нас проблема, собственно говоря. Так, в принципі, проблем нема ніяких. І проблема тільки в тому, що... Сейчас я постараюсь показать. Ось на центру, де вони ходять. От іменно центральна часть, де вони ходять в туалет. Тут, виходить, вже починає у них заліплятися щелевий пол. Тобто налипати їхні відходи і забиваються самі щелі. Ось я покажу зараз як. О, бачите, ось. Ось забита щілка, ось. Бачите, вона то й пробивається, але сам факт, що вона забивається. І в них тут, бачите, ось трошки собирається. Чекайте. Іменно ця центральна частина. А тут, де вони ось віддихають, а ну, як новий. Все чисто, хорошо. Ось 5 місяців сьогодні. Шикарний, шикарний! Оце! О! А це значить підросли і гавкають отак, да, Лінда? А Лінда, думаю, мене не трогають, я любишка. І все время уверенно мотається, мотається туди. Да? Лінда. Ось поїлку опустили. От чогось вони цю поїлку гризуть і опускають її вниз постійно. Треба зараз буде підняти. Ну, коротше, отакі, друзі, ліпесики. По воді набираю воду. Та зараз, то я раніше переживав, генератора не було, набирав чаще. А зараз раз в сутки набираю. Ось, бачите, центр, і вона стає, задній цей центр, і там опорожняється. І всі вони так роблять. Ось так само в центрі. Тому що тут була перегородка, і вони звикли ходити, ну, типу, як на цю перегородку. А перегородки зараз немає. Привички залишилися. Коротше, отак. Отакі от, друзі. І що ще? Зараз я помірюю, скільки набралося навоза у нас вже. Це у нас пішов вже, як вони тут. Третій місяць. Уже 2,5 місяці. Зараз я скажу, скільки за 2,5 місяця набралося кубів із 20 штук. Тут навіть вже є такі, що можна і вбирати на м'ясо, але ще рано, почну вбирати перед Новим Годом, днів за 20.
думаю, більших дней за 20. Ну, якраз буде вже місяць і ще пройде. Ось хороший такий ліпешка. Дивіться, який хороший. Тобто, ну всі, дай Бог, нормальні. Зараз, коротше, будемо заміряти і буду. Йо-моє, оце вони. Я на вас так рідко дивлюся, я ж замічаю, що ви виростаєте. Деякі, я запускав їх у дверку, пробігали. Ну і так же ж ніхто тут нічого не робить, ніхто нічого не вбирає, все, ну, понад стінами чисто, везде чисто, тільки ото, що в центрі. І то я вже думав, полити шлангою, розмочити, полити раз чуть-чуть, два чуть-чуть, і третій раз змити, щоб воно попровалювалося. Ну, думаю, на дворі холодно, не дуже, якби, температура хороша. Думаю, не буду цього робити. А взагалі, можемо так було б зробити. І ще що із плюсов. І в цьому сараї я ще ні разу не замічав конденсата взагалі. От вони в мене закриті цілу ніч. У мене відкрита оцей ось приток. Це постійно відкрита. І відкриті ось, чекай, дві шибочки. Ось оці. Чого ви геркаєте? І все. І оцього хватає. Ну, воно видно, що пиль. Тобто немає, щоб там конденсат. Тобто везде пиляка. Суха пиль. Конденсата немає. Якщо чесно, я більше, ніж довольний. Вікно теж не потіє. Хтось скаже, там морози будуть, буде конденсат. Ні, не буде конденсату, тому що є непринудительна сама по собі робота, і у нас витяжка. І витяжка з хорошим тяглом. От із-за цього і немає конденсату. Тут немає у них пара такого. У них тут сухо і тепло. Я хочу сюди градусник повісити, а той, що показує на вулиці, внутрі, і показує проценти влажності. Треба купити чи в Авророві якийсь дешевенький і зробити. І ще що одне, їх треба сюди садити слідуючий раз, не 20 штук, а 25. Одефок посадю сюди 25. Думав спочатку 30, типу взиму морози 30, ну ті ростуть трошки покруче оцих усих. Я думаю, їх 25 хватить, і будуть більшіші в такі місяці, будуть більше трошки. Ну це я вже по своїм наблюденням просто. Ці теж непогано ростуть, хорошо, але ці всі проігрують трьохпородному гібриду. Якщо ефка покрита хоч там дюрком, хоч чим, хоч петреном, хоч так як у мене аматором, то вони проігрують у рості. Тому що у тих одефок трьохпородний гібрид, у них хороша дуже енергія росту. Намного краще, ніж у цих. Ну там не супер-пупер, намного, але краще. Мене це устраює і ці, і ті, ну просто якби по своїм наблюденням можу сказати так. По воді нічого не робив, так і є. Кинув шлангу і набрав колодязь і все. Змотав шлангу, повісив ось на арматуру. Коротше, так. Зараз будемо заміряти. Так, сарай для доращування. Зараз буквально день-два будемо забирати уже у Машки всіх остальних. Ось ці клітки. Там вони висають, будемо важити. І сюди барашки не заберемо. Барашка одного придавила. Так, а ви що, сарунці, а ну, давай. Ну що ми скажемо, поносів у нас нема. Вон густі кукурузні палочки. А ось ці, що ми забирали крайніх. А ну, давай, пичи. Покажіть кукурузні палочки. Ну, теж, кукурузні палочки. Поносів нема ні в кого. З цієї партії, в оцієї партії, що рядом, що ми відбили їх у 25 днів оцих крупних, що ми відбивали, у них взагалі поносів не було, а в цієї партії в одного, по-моєму, був понос. І все. Ну, все попроходить. Кичик, отак, весельчаки. Такі ручненькі, бідовенькі, бігають, мотаються, все хорошо.
ставил сначала им эти кастрюльки, чтобы пили воду. Потом начали уже эти кастрюльки кидать влево и вправо, то пришлось сделать этим, сделал поилку так. Хотел спаять, ну типа такого метода. И тут на тройник спаять. А кинулся, у меня немає оцей крутилки, короче, хомута, то я зробив, щоб було у мене в наличі, так, та резинову шлангу кинув, та й все, і вони так п'ють. А потім зроблю, ну це, як я вже кажу, потім позлі, оце я вже нічого не зроблю, це воно так і останеться. Це вже як надо їсти ото лопатою, отут чиркать по шлангу, то тоді зроблю отак, ну це. Я так завжди кажу, та хай поки це, а потім я переділю, і потім нічого вже, так воно і остається. Да? Ось за оцих, я кажу, оці будуть рости лучше. Оці ось поросята, вони лучше стартануть. Ну, не знаю, як стартануть, але лучше ростимуть, чим оті, що на щелях. Ну і це ж всі ті самі. Ф-ка покрита аматором. Ось такі, друзі, діла. Кормушки я поставив туди. Ну, вроді би нормально, я її проволокою там прив'язав. Хай так і буде. Я вже й думав і двері відкривати, якщо на щілі випускати туди опять 25 штук. Відкрив і перейшли. Зараз їм сусідів підкинув. Це я ще сьогодні не топив. У нас після обідне время. Скільки? Ну, градусів, тікайте, мухи. Якщо мухи тут літають, значить тут тепло. Градусів 19-18 градусів. Ну і цих я лампу забрав, вона їм не потрібна, ці більші. Ці на 10 днів старші по поросам чи на 9. А тим повісив. Зараз буду забирати барашкиних, то перевісив їх сюди. А цих машкиних буду забирати, то без лампи їх сюди. Тут ще кормушку треба зробити, одну поставити. Тут і вода вже є, все. Коротше, отак. А ну тікай, давай, давай, давай. Давай, ну. Опять зацепився. Зараз я взяв арматуринку. Яма тут виходить 12 кубов. Йдемо на центр. А ну. Давай. Так, тікай. Пш. Давай. Ось завернути вухом. О, завернуте. Так і є завернуте. Тікайте. Так, тікай, кажу. От уже ж. Будемо міряти. Міряємо. Тікай. Ага, жидке там. Тікай, кажу. От уже ж. Оце тільки прутик треба брати, тоді вони. Вон. Получається сантиметрів. Та вже 25. Не 20, сантиметрів 25. І ще скільки доверху поставлю палець. Скільки? Ну, я думаю, половина вже набралася. А то там мене писали, коли вже ж качать будеш. Та що ж качать, пів ями, хай же ж набереться. А ну, давай. Ось отак. О, а вже більше половини набралося. Сантиметра на 4, на 5 більше половини. Ось отак. Вон сухе, ось де і ніс сухе починається, ну коротше половина. От уже 6 кубів набралося за 2,5 місяця, от 20 штук, 6 кубів. Яма 12, от і вважаємо, 6 кубів набралося. Ось так. У вас тут скоро не пройдеш, друзі мої. А ну давай, чигир, чигир, чигир. Так. Ось так. Так. Ось, бачите, понабивалося. О, дивіться. О. Треба чи отак пробивати. А взагалі краще водою промитися і все, змити його. Ось. О. Водою намочить, як буде тепло на дворі. І попробивати, бо воно ж оце і не пускає туди. І тоді, виходить, грязний буде пол. О. А ну тікай. Коротше, отакі от. Ну то ви вже поняли, це вони бігають за мною. А тут сухо, де вода, хорошо. Даже шикарно. Зараз будемо поїлку піднімати одною рукою. А так, зараз я
Втекай. Давай. Давай. Подниму, на поюху попускал. И тут так. Подпай. Бачите, тут даже пыль літалась. Вони бігають і пыль літає. Тобто сирості тут і влажності нема. І, кстати, спрашивав по запаху. В обичному сараї, от в обичному, де бетон, ти чистиш грабаркою, грузиш у тачку, вивозиш, там запах більше, ну, тобто запаха більше, ніж отут. Тут немає запаха. Не знаю чого, но його реально немає. Може, що витяжка свою роль грає, витягує, ну, особо так, щоб там воняло, як всі думають, буде запах, нема. Я так розумію, у ванної воно береться, воно набирається, зверху жирна пленка, тому що вони ж їдять макуху чорну, соєву макуху, от і виходить жирна пленка, і ця пленка не дає, ну і не воняє, виходить. Вона свою образну пліву робить таку, типу кришку, тікайте, і все, отак. Результат оцих іменно, що їм сьогодні 5 місяців, я не знаю, який вес. Ну, вес непоганий. Не буду казати, який примірно, ну, я ж бачу примірно, який вес. Ну, казати не буду, бо не хочу ото скандалить, доказувати і спорить. Воно мені не нужне лишній раз нерви тріпати, кому щось доказувати, тому що... Тому що вже все це так надоїло, що ого-го. Коротше, друзі, такі діла. Всім спасибо за внимання. Яму поміряли. Всі тут труться. От, відходи, він мене не чувствує. Оцей. От, бачите, вони граються он, кнопочками цими. Пік, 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 пік. І опускають, а так поїлку. Ось. Нажимають на цю клавішу, ось на цю, і отак і грається. А хтось тягне в це время, і воно опускається по чуть-чуть, і опускається. Так, друзі, ну такі діла, он дід Саня мене вже жде, підемо робити. Всім спасибо за внимання, і всім пока.